Директор Центру зайнятості в ролі кар'єрного радника «Ринок привіз, боротьба триває» і згадуємо Велику Лесю. Сьогодні в інформаційному блоці «Сфера ТВ Луцьк». В студії для вас працює Олеся Берестюк. Вітаю вас! Більше 200 людей в день обслуговує Луцький міський центр зайнятості. Сьогодні допомогти працівникам та дізнатися, як працюють з клієнтами, спробував очільник обласного центру Роман Романюк. Що з того вийшло, дивіться далі. Добрий день. Давайте з вами знайомитися. Давайте. Як вас звати? Людмила. А де працювали раніше? Чи навчалися? Чи взагалі яка ситуація? Розкажіть, будь ласка. Людмила – одна із перших, хто потрапила сьогодні на зустріч у центрі зайнятості. Жінка тут вперше, каже, шукає тимчасову роботу на час вагітності. Тут обіцяють вже за тиждень їй допомогти. Де саме, не знаю, де швидше знайдеться робота, але переважно це, напевно, що буде бармен-офіціант. Більше 15 клієнтів сьогодні обслуговує Роман Романюк, керівник обласного центру зайнятості, але сьогодні він – кар'єрний радник. Спілкується з тими, хто вперше прийшов за допомогою, хто приходить періодично, згідно процедури, і тих, хто вже знайшов роботу, і сьогодні їх можна лише привітати. Каже, що для змін у структурі спілкування дуже важливе. Ми сьогодні максимально клієнтоорієнтовані, ми сьогодні максимально стараємося наблизити свій сервіс до людей. І я вирішив сьогодні відчути оту емоцію, з якою приходять люди, як вони обслуговуються у нас. Черг немає таких, як колись було, правда? Черг немає. Йдеш на свою годину. На конкретно визначений час прийшли, вас обслужили. Гарне, хороше ставлення наших спеціалістів, працівників. Так, я ходила на семінари, дуже мені сподобалось, навіть допомогли мені семінари. Клієнти жартують, мовляв, після зустрічі з керівником роботу знайдуть дуже швидко. Звичайно, добре, щоб зробити якісь висновки, може, можливо, буде якісь зміни, може, деяких людей якісь є скарги, все повинно знати. Загалом в Луцькому центрі зайнятості 25 кар'єрних радників, і в день вони обслуговують понад 200 людей. Для того, аби не чекати, можна зареєструватися в електронній черзі. В місті Луцьку на дату, скажімо, на сьогодні є близько 2000 вакансій. Ну і, скажімо, і на обліку перебуває практично така сама кількість пошукачів роботи. Тобто, якщо б всі зійшлися моменти один в один щодо кваліфікації, освіти, то можна сказати, що на одного пошукача роботи припадає одна вакансія. Від початку року у міському центрі зайнятості влаштувалися на роботу 2500 лучан. Люди кажуть, що завдяки новаціям, змінам у роботі та ось таким експериментам, як сьогодні, центр зайнятості стає краще. Наталка Климко, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк. Конфлікт навколо Луцького ринку «Привіз» триває. У міській раді сьогодні зустрілись крамарі, депутати та представники профільних підрозділів виконкому, аби розібратись у проблемі та проговорити шляхи вирішення. Чи щось з того вийшло, розкажуть наші журналісти. Уже традиційно на початку усіх зборів, пов'язаних з привозом, підприємці скаржаться і пояснюють, чому ринок закривати не можна. Мовляв, місцевим ніде купити домашню продукцію. До варшавського ринку старі люди та люди з інвалідністю самі не дістануться, а торговці втратять заробіток. Куди нам діватися і з чого жити? Нагадаємо, фірмі «Екопрот», яка належить екс-регіоналу з Волині Олександру Башкаленку та його дружині, подовжили оренду землі під ринком «Привіз» минулого року до 2028-го. Орендар попередив усіх торговців виселитись, бо нібито планує там зводити будівельний супермаркет. Сьогодні на зустрічі представників міськради та підприємців хотіли знайти шляхи вирішення проблеми, але не прийшли чимало депутатів і навіть виконувач обов'язків керівника міста. Ви ж бачите, що немає. Вже пустовід сьогодні немає. Так? Він мав бути, він буквально за хвилин 20 перезвонив, що він поїде в лікарню, бо піднявся тиск людини. Депутати, які підтримують торговців, пропонують розірвати договір, мовляв, орендар порушує умови оренди, коли замість привозу хоче зводити супермаркет. Крім того, на генеральному плані міста прописано, що на цій території повинні бути ринки. У вас є різні моменти, і генплан, і договір оренди, за який можна взятися, підготувати проєкти рішення про скасування і розірвання договору, оренди. Та представники юридичного відділу і заступник міського голови кажуть, що це популістська заява і зробити це на практиці неможливо. Пробуємо вам пояснити, що ті пропозиції, які надає Павло, вони не тягнуть за собою ніяких юридичних наслідків. Земельна ділянка від того повернута не буде. Але вихід є, мовляв, підприємці самі можуть піти до суду та судитися з фірмою «Екопрот». Що ви зараз від кожен відстоїте свій договір, а це все можуть об'єднати в одну справу. Він буде змушений продовжити вам надання договір, надавати торговим на тих самих умовах.
Це ваш шанс продовжити там торгувати. Сперечалися представники міськради разом із торговцями 2 години, але таки дещо вирішили. Депутати зберуть комісії, на яких проговорять, як все-таки можна розірвати договір, а підприємці таки підуть до суду. Але кажуть, що не все так легко, бо навіть не можуть знайти юристів, які готові судитися з фірмою колишнього політика, а нині впливового бізнесмена Олександра Башкаленка. Наталка Климко, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк. Вона належить до переліку найвідоміших жінок давньої та сучасної України. Видатну та багатогранну поетесу Лесі Українку нині вшановують та несуть їй квіти, дякуючи за геніальну творчість. Читали вірші, говорили про життя та творчість Лесі Українки і на театральному майдані Луцька. Я в серце прийняла би жалісний клинок. Тепер мені не жаль ні мук, ні крові. Готова я прийняти і рани, і терни за марні мрії, за святі сни пречистого братерства і любові. 1 серпня 1913 року не лише Україна, а увесь світ втратив геніальну та видатну поетесу Лесю Українку. Досвіда померла на Кавказі в Сурамі Леся Українка, Лариса Квітка, уроджена Косачівна. Блискавкою по всьому краю розлетілася вістка про її смерть. Збудила глибокий сум і жаль. Поховали її на батьківщині, на Байковому кладовищі в Києві. Окрім того, що Лариса Петрівна Косач-Квітка писала поезію, лірику, драму, публіцистику, вона ще й багато часу присвятила фольклористиці, займала активну громадянську позицію та була учасницею українського національного руху. Леся Українка – це гордість України. Я вже так собі навіть сьогодні думала, не назвіть шейку, навіть ту ж саму Росію, яка там, хіба можна порівняти з Лесею Українкою, це дійсно гордість. За життя Леся Українка важко хворіла, але незважаючи на це, вона продовжувала творити. Перший вірш написала у 9 років, а останній – у 40. Усього Лариса Петрівна Косач-Квітка стала авторкою понад 270 віршів без урахування поем, драматичних творів, прози, а також листів та статей. Волинська земля ввійшла в її серце красою чарівної мавки, очима граливих озер та зеленими шатами лісів. Власне, звідси вона й брала образи й картини, які згодом відтворювала у своїй творчості. Любила поетеса і Древній Луцьк, де пройшло кілька років її життя. На жаль, саме у Луцьку у Лесі почалась недуга – туберкульоз кісток, який згодом її знищив. Сьогодні ж духовенство біля пам'ятника геніальної поетеси відспівало панахиду, а лучани до підніжжя монумента поклали квіти. Вікторія Притулюк, Антон Онищук, Сфера ТВ, Луцьк. Щиро дякуємо за інформаційну співпрацю нашим партнерам – інтернет-виданням «Перший район Луцьк» та «Конкурент». Глядачів запрошуємо стежити за нашими сторінками та каналами у Facebook, YouTube і Telegram, дивитися нас у кабельній мережі «Воля». Так от про земне, духовне і практичне розповідає наша творча команда. Стежте за інформаційними блоками «Сфера ТВ Луцьк». Побачимось!